Єврокомісія досягла угоди з Болгарією, Угорщиною, Польщею, Румунією і Словаччиною щодо імпорту української агропродукції в ЄС. Йдеться про ембарго пшениці, кукурудзи, ріпака та соняшника. Все почалося з того, що європейські аграрії стали вимагати, аби постачання українського збіжжя обмежили. Мовляв, воно ввалило ціни на їхніх ринках. Фермери виходили на протести доти, поки уряди країн не ухвалили власні обмеження на українське продовольство. Згодом Єврокомісія ухвалила спільне рішення про ембарго. Україна не задоволена. МЗС висловило протест Польщі та ЄС. Відомство закликало європейських партнерів знайти збалансоване рішення, яке відповідало б законодавству Союзу, угоді про асоціацію з Україною і в цілому, цитую, духу солідарності. Як повідомляють ЗМІ, обмеження на імпорт української сільгосппродукції має запрацювати з 2 травня. Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, зараз долучається до нашого ефіру. Пані Оксано, вітаємо вас. Вітаю вас, доброго дня. Отже, запитання тут на поверхні. Якось це обмеження на імпорт української агропродукції може позначитися, власне, на нашій ситуації в Україні? Ну, давайте почнемо з того, що навіть той експорт, який, в принципі, трішечки зріс через європейські ринки, в середньому до Польщі в 38 разів зріс експорт, але ми говоримо, власне, транзит, де ми передавали далі своє зерно до Угорщини в 54 рази, в Словаччину. Це невеличка частина того, що ми змогли відновити після початку активного вторгнення і заблокування наших портів. Тому, коли відбувається будь-який ембарго, ми повинні, як ті, котрі планують стати частиною європейської сім'ї, звернутися до і фермерів, які проживають і в Словаччині, і в Угорщині, і в Польщі, і до всього Європейського Союзу з тим, що ми маємо сьогодні, як ніколи, унікальний шанс разом, спільно розробити стратегію того, як в майбутньому ми будемо кожен своє зерно розповсюджувати в Європу. Саме завдяки Україні Європа має шанс сьогодні стати незалежною повністю у тому, щоб прогодувати всі свої європейські країни за адекватними цінами. І сьогодні цей виклик, я розумію, що не всі готові сприйняти, але ця робота має продовжуватися і вона буде продовжуватися. Адже сьогодні український фермер терпить великі збитки. Більше 90% українських фермерів, звичайно, що продають зерно набагато нижче, але це пов'язане виключно з тим, що Росія напала на Україну. І будь-які рішення, які приймаються, в тому числі в Європі, ми повинні в першу чергу нагадувати, і правильно, що ми десь висловили свою позицію, що вся ця історія відбулася тільки тому, що Росія напала на Україну, що вона заблокувала нам виїзди через порти, і та невелика частина експорту, яка йде через наших сусідів, вона не забезпечує повністю вивезення тої продукції, яку готова Україна експортувати. Тобто наше основне завдання – продовжити цей діалог. І ця війна є в першу чергу правильним таким добрим викликом для Європи, щоб розробити схему незалежного постачання зернових, виробити цінову політику, враховуючи одразу Україну, як ту країну, яка планує стати членом Європейського Союзу. Тому я вважаю, що ці розмови повинні бути, цей, власне, заборона ембарго тимчасова для вироблення повноцінного рішення. Адже ми розуміємо, що той експорт і кукурудзи, і олії, і соєвої олії тощо, які ми експортували, це невеличка частинка того, що ми можемо ще робити. Сподіваюся, ми всі разом знайдемо спільні рішення, і це ембарго все ж таки буде замінено, і українське зерно зможе бути експортовано в ті країни, які цього потребують, в першу чергу, і європейські країни, і не тільки країни Африки. Тому ці виклики треба Європі сприйняти і шукати шляхи спільного вирішення. Але, пані Оксано, чи правильно я розумію ситуацію, що 5 країн, які запровадили ембарго раніше, вони мають відмовитись від такого рішення, натомість Єврокомісія запровадить у всій Єврозоні подібне обмеження, так? Ні, я маю на увазі про те, що ми повинні сьогодні сказати, що проблема, яка сталася з падінням ціни на
зерно – це не проблема України, це не те, що ми обвалювали чи ринок, чи щось інше. Це не тому, що наша продукція туди прийшла, це тому, що є певні виклики взагалі сучасного часу. І наше сьогодні завдання дійсно розробити спільну політику того, що українське зерно і зернові культури разом з іншими повинні знайти шлях потрапляння не тільки до країн, які цього потребують, як так звані країни африканського континенту, але і до європейських країн. Тому що ми відкрили теж свої ринки сьогодні, і не тільки зернові, але й молочної продукції. Українці багато чого купують, теж відповідно ми очікуємо, що буде знайдена власне ця процедура. Сьогодні це певні компенсації в деяких країнах і певне ембарго, але я переконана, що таким рішенням не можна вирішити це питання. Бо якщо нам не дадуть заробляти в Україні гроші, то як ми зможемо утримувати і фінансувати нашу боротьбу у цій війні? Тобто сьогодні ми не потребуємо тільки кредит, ми хочемо і заробляти гроші, і маємо на це всі можливості. Так, однозначно. Але просто давайте згадаємо, як працюють загальні правила для країн Європейської зони. Єврокомісія схвалює рішення для всіх країн Європейського Союзу. А зараз виникла ситуація, в якій 5 членів Європейського Союзу в односторонньому порядку вирішили для себе, орієнтуючись на ситуацію у власних країнах, запровадити обмеження в рамках Європейського Союзу. Тобто моє питання полягає в тому, що вони пішли всупереч правилам Євросоюзу, якщо простіше казати, і тепер Євросоюз хоче уніфікувати ці правила. Тобто чи є загроза того, що тепер не просто 5 країн односторонньо, одноосібно запровадять такі обмеження, а Єврокомісія з 2 травня може всю Єврозону заборонити для певних продуктів з України? Якщо відбудеться повна заборона продуктів з України, це будуть дуже великі політичні ризики, і це буде в тому числі на руку агресору. І я сподіваюся, що це розуміють і в Євросоюзі, і сьогодні оці пошуки альтернативних рішень, як все ж таки зробити так, щоб країни переглянули свої ембарго, вони повинні ці розмови і дискусії продовжуватися. Тому що якщо це буде відбуватися в односторонньому порядку, якщо Україну будуть викидати з того, що і надаватимуть можливості заробляти кошти, якщо нас будуть боятися від тільки від того, що ми є потужна аграрна країна, нам буде дуже складно знайти порозуміння і вийти на якісь такі речі, щоб ми далі розуміли, що сьогодні Україна бореться за всю Європу. Тому зараз Україна сьогодні розуміє про те, що ми будемо вимагати пошуки шляхів того, як одною забороною неможливо вирішити виклики майбутнього. Так. І все те, що нас очікує. І треба шукати шляхи вирішення, включно з Україною, а не створювати ембарго.